На Закарпатті поліцейські викрили львів'янина за підозрою у сприянні незаконній переправі нелегалів до країн ЄС. Про те, що через Закарпаття будуть намагатися переправити мігрантів, поліцейські дізналися в ході оперативної роботи. В результаті на в'їзді в Закарпаття в селі Тишу Мукачівського району поліцейські зупинили автомобіль. За кермом авто перебував 43-річний житель Львівської області. У салоні автомобіля оперативники виявили 4 іноземних клієнтів – вихідців з Індії. Нелегалів зловмисник мав доправити до зеленого кордону для подальшого їх переправлення до країн Євросоюзу. Фігуранти інкримінують статтю 332 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Під час досудового розслідування поліцейські встановлять усі обставини та інших осіб, причетних до цього злочину.